Вітаю вас на каналі Світ Казок. Мій маленький поні, Звукова Райдуга. Рейнбов Деш зустрілася з Флаттершай і самого ранку. Подружка обіцяла їй допомогти у приготуванні до змагання юних літунів у Клаудсдейлі. Рейнбов Деш вирішила зробити все, щоб здобути перемогу. Її номер під назвою Звукова райдуга буде поза конкуренцією. Є за що боротися. На кону стоїть трофей переможця і цілий день у компанії чудоблискавок, команди пегасів майстрів повітряної акробатики. Спочатку Рейнбов Держ провела для Флаттершей лекцію про поведінку вболівальника, який мотивує учасника змагання на звершення і перемоги. Флатерша й мала навчитися на легкому мистецтву гучних завзятих вигуків і таким чином допомогти подрузі виступити успішно. Голосніше наполягала Рейнбов Деш під час тренування, але у Флатерша й заклика виходили тихі і несміливі. Зрештою, Рейнбов Деш не витримала і безпорадно впала на землю. Рейнбоу мала надію, що у Флаттершай вийде краще, коли вона побачить її номер. Поні злетіла у повітря і блискавично пролетіла між рядом дерев, вправно оминаючи їх. «У-у-у!» – підтримувала її Флаттершай тихенько. Рейнбоу деш ідеально виконала першу частину номеру, потім Поні Пагас прийшла до другого, складнішого етапу обертання хмар. Браво! Так тримати, тихенько вигукувала Флатершай. Номер йшов як по маслу. А тепер третій етап звукова райдуга, оголосила Рейнбов Деш. і ш. Поні злетіла у небо з величезною швидкістю, щоб представити найважчу частину номеру. Флатерша із захватом дивилася на подружку, яка летіла вниз так швидко, ніби ракета. Та старалася вболювати якомога голосніше А. -а, -а, -а! почувся раптом розпачливий крик Рейн Бовдеш і почав стихати, після чого Поні зникла з поля зору. Тим часом Твайлайт Спаркл із запалом проводила прибирання в бібліотеці, їй допомагали Пінкі Пай, Раріті і Еплджек. Ось і все. Остання книжка на місці. Дуже дякую за допомогу в наведенні порядку в бібліотеці. Ці вихідні я повністю присвятила навчанню, подякувала Твайлайт Спаркл подружкам, кладучи на поличку останню книжку. Поні задоволено роздивилася довкола. Всі знали, що Твайлайт під час навчання використовує багато книжок, розкидаючи їх повсюду і спричиняє справжній хаос. Гур, гур, бубух! почувся страшний гуркіт, і через вікно в бібліотеку залетіла. Rainbow Dash. з полиць полетіли акуратно розкладені книжки, а під їх тягарем на підлогу впали Твайлайт, Раріті, Пінкі і Applejack. Запанувала тиша. Збиті з пантелику поні не могли прийти до тями. Ані Rainbow Dash, ані решта подружок не могли зрозуміти, що власне сталося. Аж ось у вікні з'явилася Флатершай. Рейн Деш, ти найкраща, юху, промовила вона несміливо. Ти залетіла аж сюди через моє завзяте вболівання? додала з Надією в голосі. Деш почала приходити до тями. Вона пояснила, що два етапи звукової райдуги пройшли на відмінно, а от третій закінчився повним провалом. Але всю вину Деш переклала на Флатершай. Бо та нібито не зуміла її як слід підбадьорити для успішного виконання трюку. Що таке звукова райдуга? запитала Твайлайт. Ти що, з неба впала? вигукнула Пінкі Пай. Звукова райдуга це легендарний трюк, коли рейнбов держ злітає високо в небо, а потім набирає неймовірну швидкість, лунає бах! і враз з'являється райдуга. І наша подружка. Єдина поні, в кого виходить цей трюк, додала Еплджек, тоді Рейнбов Деш зізналася, що цей номер в неї вийшов тільки раз, і то в дитинстві. Коли Рейнбов Деш і Флатерше попрощалися з подружками, щоб вирушити до Клаудсдейла, Твайлайт, Пай і Раріті знову взялися за прибирання. Однак Раріті не могла викинути з голови думку про змагання і участь у ньому подружки. Врешті вона глянула на Твайлайт і мовила Знайди заклинання, яке допоможе нам, безкрилим поні, потрапити в Клаудсдейл. Невже ти не помітила, як нервувалася Рейнбов Деш? Їй потрібна підтримка друзів? Пінкі Пай знайшла книгу, де було заклинання на політ для земних поні? Яке дозволить їм літати протягом трьох днів. О, здається, це зовсім непросто, я не впевнена, що у мене вийде. Хто з вас готовий стати під дослідним кроликом? запитала Твайлайт. Для Рейнбавде ж я готова, лечу першою. вигукнула відважно Раріті. Твайлайт заплющила очі і щось прошепотіла її обличчя було дуже зосереджене. Навколо раріті виник чарівний вир, і вдалося. За мить у поні виросли гарні веселкові крила. Тим часом Деш і Флаттершай наближалися до Клаудсдейла. Тобі треба бути сміливішою, Флаттершай, не бійся кричати, говорила Деш, маючи на увазі підтримку, з якою не могла впоратися подруга. Флаттершай пообіцяла, що постарається покращити свої вміння, але порадила Рейн Бовдеш більше розраховувати на овації публіки на трибунах. Вклаздейлі Рейн Бовдеш і Флаттершай зустріли Дамбелла і його двох друзів. Ви тільки наподивіться, хто тут. вигукнув Дамбел. Подружка невдаха, додав його друг. Потім всі троє почали глузувати з Рейн Бовдеш, додавши, що трюк зі звуковою райдугою це дитяча вигадка. Флаттершай не витримала, назвала їх лобуряками і запросила на змагання, щоб вони на власні очі переконалися, як Рейнбовдеш виконає легендарний номер. Бачила, я була така смілива, похвалилася Флаттершай, але Рейнбов Деш її не слухала. Вони мають рацію, у мене нічого не вийде, вигукнула в розпачі поні. Тепер Деш боялася, що всі побачать її фіаско. Вона підведе принцесу Селестію, яка відправить її жити у вічно зелений ліс, а чудо не захочуть її навіть знати це буде кінець всьому. Флетерша спробувала розрадити подружку, але в неї нічого не вийшло. Рейнбов Деш перервав голосний шелест це Раріті прилетіла до них на своїх чарівних крильцях. Раріті, ти літаєш? вигукнула здивована Рейнбов Деш. Виходить, що так, гарні в мене крильця, правда, це Твайлайт зробила. Що вас так дивує, ми не могли залишити нашу улюблену поні без підтримки, мовила поні, поки подружки приходили до тями. Рейнбовдеш і Флаттершай не могли зрозуміти, чому Раріті говорить у множині. Та за мить все стало на свої місця. Серед хмар з'явилася повітряна куля, в якій сиділи усміхнені поні, Пай, Твайлайт Спаркл і Епл Не вірю власним очам. зраділа Рейнбов Деш, яка побачила своїх найближчих подруг і відразу відчула себе впевненіше. Пай зібралася вискочити з корзини повітряної кулі, та Рейнбов Деш спробувала її зупинити. Вона боялася, що подружка впаде на землю. Бо Клаудсдейл розташований на хмарах, але Твайлайт її заспокоїла. Мені вдалося начарувати крила для Раріті, але заклинання було надто складне, тому для інших я начарувала тільки здатність ходити по хмарах, пояснила вона. Оскільки до змагання ще залишалося багато часу, Рейнбов Держ і Флаттершай запропонували подружкам провести екскурсію по Клаудсдейлу, Звідки родом багато славетних пегасів. Поні Радо прийняли цю пропозицію і друзі вирушили на прогулянку. Тільки раріті, роздивляючись свої крильця у дзеркалах і вітринах, постійно відставала, тож подружкам доводилось її чекати. Треба зізнатися, що перехожі також не могли відвести погляду від крилець Раріті, а у вражених робітників аж інструменти випадали з копит. При погляді на крилату красуню. Раріті була в захваті, трепотіла крильцями і всміхалася, як зірка. Обережно з крильцями Раріті вони зроблені з тонкої павутини і вранішньої роси, вони дуже делікатні, застерігала подругу Твайлайт Спаркл, але Раріті не зважала на її слова. Тим часом поні зупинилися перед незвичною будівлею. Це була фабрика погоди, куди всі обов'язково захотіли потрапити. Це була чудова нагода побувати там, де виробляються хмари, дощ, сніг і райдуги для всієї еквестрії. У першій залі подружки на власні очі побачили, як виготовляються сніжинки. Це було так захопливо. Кожна сніжинка зроблена копицями поні-пегасів. Це дуже копітка робота. Дівчино, звідки в тебе ці гарні крила, я теж хочу собі такі. Раптом подружки почули голос Дамбела, який з захватом дивився на Раріті. Ммм, я розумію, чому саме. Раріті всміхнулася. Аж ось Дамбел помітив Рейнбов Деш. Знову ти. Забудь про свою звукову райдугу, краще знайди собі такі крила, мовив парубок і зайшовся сміхом разом зі своїми друзями. Флатерша й хотіла якнайшвидше закінчити розмову і запропонувала подружкам піти на виробництво хмар. Вона намагалася повернути сумні рейнвовдеш віру в перемогу словами підтримки. Жартуєш, У мене не вийде зробити звукову райдугу, подивись на ці старі поношені крильця. Мене висміють, я програю, всі побачать моє фіаско!» – у розпачі говорила Рейнбов Деш. Ніхто не знав, як потішити подругу. Замить поні побачили Раріті, яка літала над юрбою вражених робітників. Вона поводила себе як зірка. Раріті ми тут, щоб підтримати Рейнбов Деш! досить хизуватися, сказала стурбована Твайлайт Спаркл. Раріті пропустила це зауваження повз вуха, а крім того, вирішила взяти участь у змаганні юних літунів. Рейнбов Деш, почувши, що має таку серйозну суперницю, зовсім спохмурніла. Що ж мені тепер робити? У мене немає шансів на перемогу, шепотіла Рейнбов сама до себе зі сльозами на очах. Твайлайд, занепокоєна настроєм подружки, запитала, чи можуть вони їй якось допомогти. Ах, зітхнула Рейнбов Деш, не переймайтеся. Всі так захоплюються крильцями Раріті, що ніхто й не помітить мій фантастичний провал на змаганні, відповіла вона. На стадіон Клаудсдейлі зібралися юрби поні, Пегасів. Ведучий привітав глядачів на трибунах. І запросив на сцену улюблену всіма принцесу Селестію. Коли стихли овації, всі зустріли бурхливими оплесками славетних чудо чудо-блискавок, які були у складі зіркового журі. Замить почався виступ першого учасника, вболівальники, а разом з ними Твайлайт, Спаркл, Пай, Епплджек і Флаттершай гаряче підтримували всіх на змаганні. Пегаси були дуже талановиті і показували незабутні шоу. Деш старалася відстрочити свій виступ, вона тихенько підміняла стартові номери спочатку з другого на п'ятий, потім на шостий і врешті-решт на п'ятнадцятий. Раріті теж не спішила з виходом на сцену, хотіла всіх виразити зачіскою і макіяжем, а це потребувало часу. Зрештою залишилося тільки двоє учасників Рейнбов Деш і Раріті. Але оскільки ліміт часу був вичерпаний, подружки мали виступити одночасно. Йдемо, Рейнбоу Деш?» – запитала Раріті, готова вражати публіку. Деш глянула з подивом на її макіяж і зачіску і ще більше почала переживати за свій виступ. Покажи їм клас, подружко, сказала Раріті і додала, що змінила музичний супровід, щоб він краще пасував їй до чарівних Рейнбов Рейнбовдеш була у розпачі, але мовчки рушила слідом за неперевершеною Раріті. Глядачі привітали їх оваціями. Рейнбовдеш, у тебе все вийде. Головне пам'ятати порядок перший етап, промовила сама до себе. Спочатку все йшло чудово, але нерви і невдало підібрана музика зробили своє неправильний рух, і реїн Бовдеш не оминула один зі стовпів та відлетіла в огорожу арени. Другий етап номеру з обертанням хмар вийшов чудово, але наслідки виявилися невтішними. Маленький шматочок хмаринки відірвався і полетів прямісінько в ложу принцеси Селестії. На щастя, вона встигла ухилитися і все обійшлося. Тим часом Раріті тріумфувала, а публіка заворожено дивилася її виступ. А зараз великий фінал. Я підлечу близько до сонця і прикрашу своїми крилами весь Клаусдейл. Вони ніколи цього не забудуть, вирішила Раріті. Любуйся мною, еквестріє! Перед тобою Раріті. вигукнула поні вже біля самого сонця. Раптом жар небесного світила спалив до тла делікатні крильця. Налякана Раріті полетіла вниз, на допомогу кинулися чудоблискавки, але Раріті потягнула їх за собою. Тим часом Рейнбов Деш приступила до третьої частини свого виступу звукової райдуги. Аж раптом вона почула розпачливий крик раріті і зойки глядачів. Вона побачила, в якій небезпеці опинилася подружка й чудо блискавки. Треба їх рятувати швидше, ще швидше, шепотіла сама собі, прямуючи в їхньому напрямку. Раптом це неможливо. Рейнбов деш подолала бар'єр звуку і зробила звукову райдугу. З'явилася величезна веселка, яка тягнулася за поні, але Рейнбов деж зараз було не до цього. В останню мить біля самої землі вона підхопила раріті чудо блискавок та понесла на собі вгору. Всі були врятовані. Таких овацій не чули ніколи не тільки в Клаудсдейлі, але й у всій Еквестрії. Раріті подякувала Рейнбовдеш за врятоване життя і вибачилася за все. Чудоблискавки були вражені вчинком юної поні Пегаса і запросили провести день у їхній компанії. Дамбел і його друзі щиро привітали Рейн Потім принцеса Селестія оголосила, що за неймовірну хоробрість і за звукову райдугу рейн отримує титул кращого літуна. Ура, ура, ура! Це найщасливіший день у моєму житті! вигукнула радісна Рейнбоу Деш. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте пальчик вгору. Якщо ні, тоді донизу. Дякую за те, що слухали казку, і до зустрічі!